Нічна експедиція на газелі. Частина 1. Їдемо у невідомість. Рятувати наших бійців. Це треба переднє відкручувати. Відкручуй те і ставлю. Ну давай відкручуй, будемо назад тягнути. Вперед нема сенсу. Давай я троса дам, у мене ж є, ти це розмотуй. Так, ну, в принципі, я не знаю, наскільки потужність цей 8-тонний. Ну так. Да. У мене там 5 було написано. Так, тут треба те саме. Я тоді чіпляю, мабуть, гусениці, бо так вона не піде. То що чіпляють? Гусениці. У мене гусениці на газель. Угу. Я кажу, тоді... ланцюга пробував туди накрутити, домкратом піднімати щось. Домкратив. Оце все я накидував. Оце твоя задача була під колесо туди підкладати, бо іншого виходу не було. Тільки підкладати. Де є рукавиці вже? Але бачите, так... Де я не кинув рукавиці там часу? Давай, подивимось. Так, будемо тягнути назад. Тільки треба ослабити і перекрутити туди вухо, а я чіпляю ланцюги. Так, починаємо. Спочатку, давай? Угу. Що спочатку? Спочатку треба застелити собі. Комфортне робоче місце. Комфортне, так. Дощечки і місце, так. Це під колеса спочатку. Хопа. Є, супер. На п'єдесталі. Антон, лягай. Покфлюк чуть-чуть. Два рази ланцюги законсервовані. Тільки-тільки відмиті, відрихтовані і... І змащені мовіллю. Mm-hmm. Але вони вже, поки сохли, вже встигли покритися і ржою трошки. Добре законсервовані. Ні, до того, як консервував. Mm-hmm. Ну, вже я їх трошки вдосконалив. Зараз перевіримо, чи спрацювало. Так, тут ще не все. Тут ще все. А виправили цю закрутку? Зараз. У мене, мабуть, нема викрутки. А ну, спита. А, тут ще не освободили? Ланцюжок на коліщатку накрутив. А він там накрутився, може... Я його трошки витягнув, але ж там з іншого боку. Треба під дом кращувати, спершись на камінь. А чого? А чого ви не хочете? Зразу ми витягнемо, воно ж не заважає. Не знаю, там ланцюг намотаний, скоріш за все, на колодку тормозну. А чого? Тому що я його пробував крутити через колесо. А, що і не обертається? Я не знаю, де він зараз. Не обертається колесо? Ні, не колесо, не це. Ну зараз воно в тебе мало би буксувати. Воно мені відірве зараз просто або стойку, або колодку. Ні, ну трошки вперед чи трошки назад, щоб поняв. То що ви хочете? І ще домкрат зараз порвало. Він провалиться, він не буде піднімати. Ні, він поламає дно. А забрати його не можна, хоча б домкрат. Це ж я кручу цю кляту ручечку. І що? Та ж не в ту сторону. Ви піднімаєте, вліво треба крутити. Отак треба крутити. Ні, мені здається, що... Вже голова не варить. Вліво треба крутити, тоді він буде складатися. А вправо він розтягнувся. Да його можна просто... У мене просторове уявлення, особливо після моїх... Оздоровчий. Давай на Саш, я буду швидше. Давай я своїм домкратом підніму, щоб він... Не треба піднімати нічого, давайте. Саш, давай я швидше буду. Ти світи. Крок. Давай, їду. Він вже до упора викрутився, бачиш? Шизіка кусок з мене, крутить в іншу сторону. Ну вже до упора докрутив, вже б не крутилось і вже б знав. Я ним користуюсь не так часто, це відразу до разу. Я інше привик користуватися. Так, є. Один інструмент вже врятували. Це Іван Іванович, ми... Я думаю, туди цеглу. Саш, давай, ну як... Туди цеглу. Вже це не актуально. Так, давай, нам вже треба тягнути, давай дивимося, що тут може заважати. Це ти ланцюга, з якою метою туди взагалі ладнав? Щоб його оцим, як на колеса... Намотати і накрутити, як витяги. Щоб воно мало більшу спротив з поверхнею, щоб... Для щеплення. Цей, то може там і не... Ну, він просто треба... Вибрати положення, воно там... Ні, він там застряв. Він там застряв, це він не висить, це ти, звісно... Але ж він знає висувати. Блін, це, звісно, воно може юзом і витягне.
Той, ні, він не на вісу. Він там застряв, той що кінець. Що ж там його? А другий кінець де? От де він? Там. Ти його прив'язував до чогось? Я намагався накинути так по на кольцу. Колесо. Ну так щоб я вже було... дивися, тут же ж барабан щільно йде. Да. Тут же ж не може це пройти. Значить, я його вже розбив. Не знаю, може ланцюга погнув. То він цеп на цеп застебнутий? Ні, ні, немає, немає, замок не тут. Обидва його... кінці просто там. Один кінець під землею. Ну так, десь там, обидва там. Ні. Не, так, ти їхав уперед чи я назад? Крутив уже, їхав я туди, звісно, якщо машина так стоїть, але намагався я і до того дерева тягнув. А ну пробуй трошки назад, задню передачу, давай пробуй трошки назад. Залізти в машину теж неможливо. Трошки грязіві ванни вийшли. Чіпі-чіпі, чопа-чопа. Так, геть трошечки заводи, пробуй так чуть-чуть на задній передачі, щоб чуть-чуть колесо. Так, зараз нас поливати. Вікно відкрий, так. Опусти вікно. Опусти, щоб ти нас чув. Давай, чуть-чуть назад, чуть-чуть. Іде. Опа. Стой. Де що, він завжди так лидає. Бачиш, воно по такому не буде, бачиш? Воно... Треба домкратом піднімати. Стой, все, ось воно, ось тут цей узел. Ну зараз воно там вже заклинило. Тепер... Це кільце застряло туди? Ну, ні, бо, ну це там, це, понімаєш, Богдан? Треба це колесо. Подожди, ми як почнемо тягнути, воно освободить його. Хорошо, все, його... нічого не робимо. Тягнемо газелю. Штовхаємо. Ага. Тягнемо газелю, ти нічого не робиш. Якщо вона піде і вискочить колесо сюди, ми стаємо, виймаємо ланцюга. Плюс-плюс. Ага. Але може мені вийти та штовхати його? Нічого, ти сиди за кермом. Все, твоя задача за кермом. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут така яма, блін, я не знаю. Це вже викопано. Стоп! Воно і прокручиться тепер. Покрутилося. О. Ага. Давай я штовхну. Ні-ні, стій, стій, трошки виходить. Яку сторону можна штовхнути? То, напевно, треба. Все, будемо... Так воно ще тут, мабуть, цеп, да? А ну посвіти трошки ближче. Тут цеп чи то мені здається? Да! Та, о, це цеп. О, ну ось тут. Треба розкручувати колесо. Да. Тормоза став. Воно я побачив, де воно накручене було. Воно ж намотало. Давайте до крата. Нема що дивитися, от хочу. Давай я свободно дам до крата. Що вже цей хоч грузі, давай не бруднити твій. Тут уже порога ти. Зірвав? Ще все тільки починає. Одне, ну то 5 штук. Поряд навалено горе якогось будівельного сміття, гілок. Ну. І не можна було ями поки. Ну, отут. Такі стовбери. Да я, оце я його підняв. Женя, крути. Давай, ти що? На ручнику стоїть, ні? Ні. А держить ручник? Так. Да. То треба затягнути. Давай, викручи. Хочем крути, так. Доску зламаю. Доску зламаю. Прикинь. О, доска. А ви хотіли тут підняти машину, щоб щось напрямку? Я цеглину хотів. Тихо. Тихо. Тас. З якого боку? Звільняйте. А ну, тягни. А туди-туди краще. Там на себе, так? Да? Нехай саме. Туди, туди на двір краще. Сюди, так. Да. Десь зачепили. Все. Звільнили? А ну, світіть туди. Та там більш-менш порядок. Так? Да? Не бачу, як тут. Різюка там на тормозах. Так. Я не бачу тут деформації. Я старався не газувати. Оце ця пружинка прижимна, ну вона, може вона й деформована, але вона на місці. Все, можна ставити. Можна ставити. Наживляю. Це в тебе що, є автономка? Так. А ці, я хотів глянути, оці... А ну глянь, що це? Чи немає, чи не порвало мені? Ні-ні. АБС? Трос? АБС? Ні, не трос. Оце, це АБС. Гальмівна рідина, котра в циліндр. Оце гальмівна. Цілий шланг. І це АБС. Все ціле. Добре, давай. Плюс-плюс.
все ціле. Якщо би я купив оцей для таких, ну, ланцюг отак одягається, по, як зірочка на 5. Ну наверх ти б надягнув. Ну, я тут би не було. Не витягнув би. Тут ти за рахунок того, що в тебе перекос був по діагоналі. В тебе виважене колесо було. Розумієш? Тобі одна була задача – піднімати і підписати під колесо якісь каміння. Треба купити ті ланцюги. Може я би з ними… А ні, тут тобі деревину, то що ти підкладав, треба от, по контуру колеса отак от підкласти, буква «С». Ти би, можливо, би рушив, бо тут грязюка, щепені немає, а в тебе щепені було з деревиною, ти такі колоди кидав туди, підніс. Можливо, десь там процентів 50, можливо, ти сам би вийшов, можливо, але тут така яма, блін, по коліна. Ну метр точно, глянь. Починати на рівні стіну, це ж метр, дивись, як ти тут би сам. Ти, щоб, я не було... з того почав. У мене досвід в цьому плані дуже хреновий. Мені треба було починати з домкрата і підкладати прям сухі предмети. Так, ну що, піджали трошки? Ну так. Ну все. Давай, я тебе зараз отак на рівно витягнув, я доїду до софа, ти на моє місце і тоді буду розчеплювати. Мені треба вивертатися. Трошки вправо, ну трошки треба вправо руля більше. Буде тобі вже видно, буде по фонарі газелі. Тобі треба на газель свою задницю вивертати. Ну, машину. Це я закручу чи ні? Ні, відкручуєш. Це вже це ти відкручуєш. Це ти вже відкручуєш. Який ще людяний вітер. Я ще, походу, прихворів, ну оце як от цілу ніч на вітру, отут його і спітніли. Ну, це... Ось це підкладав кусок асфальта цього, воно... Таке діло треба було кидати, дійти до хати вже десь, а тоді... Ось ручника хай зніме. Тут гусениця є? Так, гусениця є. А ви пішли туди, стой. Гусениця є слід. А з цього боку цвіти. Я йду, нема сліду. Не можу зрозуміти, що це таке. І куди поділася гусениця? Ми прийшли туди, де починається слід. Там теж гусениці нема. Вона злетіла? А, чув. А вона висить, он диви де. Загубили гусеницю. Майже. Ось вона є, Саша, поїхали. Щось забудь міг. А, пали. Ми нічого не забули, у нас усе з собою. Треба тільки заглянути, чи вона там шкоди не зробила. Так як Сашин. От чого воно буксувало. Да. Ну думаю, як же ж вам, чого ж воно мало буксувати? А що ж воно порвало? Так, що там? А ну отак просто світи. Я розберуся, де це місце з'єднувальне, щоб його відчепити. Помагає, видно? Воно просто відчепилося, нічого тут не поламало. Просто відчепилося? Ну так, да. Слабо натягнута ця сторона була. А це треба було перевіряти. І воно відчепилося. І якраз оце, де відчепилося, оце там десь воно ще на тому місці тримається. Ну там з'єднувальне місце якраз десь за мостом. З того краю треба, мабуть. Ага, ось він є. Я укоротив носик на гачку. І воно спригнуло, бачиш, під навантаженням. Треба добре натягувати ланцюга. Ви хочете опікувати, не займайтесь? Ви щось таки не займайтесь ремонтом? Я фарбую автомобілі. Так? Да? Так. Да. А Таврію може глянути? Ось це якась проблемна. Стосовно фарбування? Глянути можу, зробити не можу. Боже, як ви вимістилися. Так, да, це вообще. Може, давайте я поперу речі. Саша, ти вже подивився? Ні, якраз я одів ті речі, які мав сьогодні в праці. Бачиш, ось ніякий. Ланцюг. Це з причини якоїсь деформації? Ні, я вдосконалив, але занадто. Гачок? Так, гачок занадто укоротив. А, він не має, ну, на носика. Я відрізав носика, але занадто. Все, зрозумів. Ну, такі мені хоча б одні, так ви.
Може би так би. Ні, вони ж є звичайні. Я не знаю, скільки можна. Он я лебідку вже взяв китайську. Вона. Ага. Це я б собі розказував би про лебідку. Я купив лебідку за 700 гривень, а модернізація її, щоб вона працювала, я б витратив 3 години, це 2000 гривень. Для того, щоб вона стала працювати. Я просто би щось зробив, якби я знав, чи ну, в мене немає зварювального апарату просто. Давайте я візьму не все. Все, нічого не треба. Зварювальний апарат може є. Де це? Да що вже, там десь. Де... Такі речі робити не треба. Це я можу дозволити собі робити. Такі унікальні. А взагалі ланцюжки продаються, вони коштують. Я тих бачу. Самих 800 гривень на два колеса купив. Руки, руки обережно там. Копиться. Ще не волю. Це брат мій. Щоб не десь не прижав око. Будем їхати. Плюс. Хто холодно весну було важко спати. Якось на світанку я пішов солдати. Не співаю я пісень, а ношу кашкета, бо найкраща музика у мене.